А тепер до справ бойових, в тому числі. В ефірі «Кара», пілот безпілотника, як би це дивно не звучало, розвідувальної роти 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Ми не будемо називати зараз місце вашої дислокації, але це фронт. Скажіть, будь ласка, як навколо вас? І зразу перед тим, як ви розкажете, закликаю наших глядачів долучатися до цього збору, бо про нього ми теж поговоримо. Це дуже важливо – підтримати 3-ю штурмову і взагалі підтримувати наших захисників. Але от конкретно зараз буду просити вас про оцей збір. А поки що, Кара, наскільки росіяни активно тиснуть у вашій зоні відповідальності? Ну, насамперед тяжко, але контрольовано. Командири на місцях, бійці теж на місцях, військові виконують свої задачі. Американська допомога, яку ми чекаємо, що вже має більшим ешелоном піти, допоможе якось у цьому? Звісно, так, допоможе, звісно. Добре, поки ми її чекаємо, все одно не забуваємо допомагати своїм, чим можемо. Ось є цей QR-код, є збір. На що збираєте? Там і номер картки є. Яка потреба? У нашого підрозділу, окремої розвідувальної роти 3-ї штурмової, з'явилась потреба на безпілотник крилатого типу для ведення розвідки. Щодо цього ми звернулися до благодійного фонду «Незалежна» та потім відкрили збір. Це крило надає безперервну можливість стежити за полем бою та вчасно надавати якісні розвідувальні дані. Працювати як вдень, так і вночі. Та, що немало важливий засіб, дає можливість працювати в глибокому тилу противника. Тобто це якесь серйозне, це складніша ситуація, ніж з FPV-дронами. Це щось велике, що може довго триматися в повітрі, далеко літати, високо висіти і передавати, так? Так, так. Можна сказати, проще кажучи, що це літак, але тільки кабіна на землі. Повноцінний авіаційний комплекс. І скільки він коштує, якщо не секрет, скільки треба зібрати? Треба зібрати 5,5 мільйонів гривень на цей комплекс. Він дійсно дуже сильно підсилить нашу боєздатність, врятує дуже багато хлопців та насамперед знайде багато ворогів, яких знищать. Скільки вже зібрали, там можна подивитися на банці? Тому що зараз люди, які долучаються, очевидно, до цього, теж хочуть знати, як їхні гривні допоможуть підсилити це і скільки вже було зібрано? Наскільки мені відомо, станом на вчора там було трохи більше 200 тисяч гривень із 5 мільйонів. Тобто ще збирати і збирати? Так, так, і ще збирати і збирати. А це наш комплекс? Так, прошу. Так, це наш комплекс, це розробка українська. Наші хлопці розробили те, що може позмагатися з багатьма західними розробками. Каро, а ви вже на ньому працювали? Тобто маєте досвід, як можете оцінити? Я мав досвід польотів на різних типах безпілотних авіаційних комплексів українського виробництва ще до цього. Але, наскільки я знаю, я спілкувався з хлопцями, які на ньому літають, то поганого про нього точно не кажуть. І він чітко підходить під наші задачі та наші вимоги. Якщо літає високо, далеко, добре бачить росіян і стабільно передає сигнал з місцем розташування, то це вже добре. Та, всі, хто можуть, будь ласка, допоможіть 3-й штурмовій зібрати от на оцю приблуду, яка дуже помічна у знищенні росіян. QR-код ви бачите на екрані, номер картки теж. Я дякую Карі за можливість поспілкуватися.